Кто? Кто нам сегодняшнюю выставу расскажет? Девчонка, кто расскажет сегодняшнюю выставу? Сегодняшнюю выставу нам расскажет Сыночка. Что ты будешь? Ты будешь одна новая людина. Одна две новые людины. Три новые. И постоянно ваши зрители. И наши постоянные, наши мега-фанатки. Все детки с хутора к нам ходят. Не, Марита не ходит. Не фанат. Она не бачит. Не зарабатывайте. Олег расскажет, и потом будет тоже. На телевизор, на телевизор. На телевизор. Он наложил. Уже началась. Можно уже сразу и убить. Буде прижалісна комедія про страхітну люту смерть Пірама і Тізбе. Дехто з вас вже бачив цю виставу в іншому виконанні, але сьогодні ми спробуємо зіграти її в тому складі, в якому ми є зараз. Тобто є декілька персонажів, яких ми зараз розподілимо. Ось хлопці. Знаю, пісні. Нам потрібен герой. Головний герой вистави. Який буде грати героїчну роль. Людина, яка може землю вивити. Так що ти вилетів. Ну так, це я. Я не подумаю, можу землю вгризти, як... О! Головний точно. Ось він і прийшов. Ідусечка, заходьте. О, ось наш герой. Заходьте, заходьте, сідайте. Зараз вам тут покажемо... Слухайте, бандура грає. Заходьте, не зачиняйте, зачіпайте, не зачіпайте. Ваш вийшов. Ось він і прийшов, грам. Візьміть, візьміть це. Вдома вже приїхала. І Магдаленка є. Сідайте. Сідайте, хто не собачить. Через політику. Я не казав. Що шов? Зараз буду тікати з його машини, я скажу. Так зараз два хлопці приходять. Дійсно, я кажу. Подивіться, подивіться виставу, потім покажу. Зараз буде вистава, потім після вистави вам. Та ні, 10 хвилин погуляйте з нами, погуляйте, 10 хвилин погуляйте. Ой, коліна, сколько ті заходить. 10 хвилин погуляйте. Я можу і пірама, і тізбу.
Іди, а ну, я спробую роль Тізби тебе. Значить, Тізба – це та дама, що в неї закохався пірам. Тому ти стань за дідусем. Так? Тепер в нас є спіна. Хто буде зображати стіну? Я буду рухатись на тебе. Ну, може і рухатись. Стіна, вона розділяє двох закоханих. І в цьому трагедія відбувається. Вони знаходяться за стіною. Тому я думаю, що треба стати ось так. Ось так, ось так. Давай. Ось так, ти ліг, давай. Я думаю, що навіть стіну ми поставимо на табуретку, якщо ми поставимо на табуретку. Тому що так, щоб ти що не так. Стіна така безкінечна витримка. Безкінечна витримка. Але в цій стіні є шпарочка. Це маленька дірочка. Також нам потрібен лев. Я можу бути лев. Це класний лев. А хто ще хоче бути лев? Я буду лев. Я не можу бути. Ти не хочеш лев? А ну спробуй, рикни. Ось як ти можеш рикни? Ми не можемо, щоб він був левом, тому що його лякаються діти. А раз його лякаються діти, коли він рикає, то левом потрібен бути той, хто може рикати ніжно, мов кушеня. Ну давай, спробуй. Щоб не злякати дітей. Це правильно. Добре, ти будеш левом. І останнє, хто нам потрібен, це місячне сяйво. Тому що все це відбувається під час місячної ночі. І лише сяйво освітлює. У них немає ні ліхтариків, нічого. Вони під місячної ночі під сяйвом ходять, значить, по джунглях. Пан, хто буде місячним сяйвом? Я можу бути місячним. Ні, ти ж уже лева зображаєш. Ти вже все, одна роль тільки може бути. Місячне сяйво. Немає нікого, хто хотів би бути місячним сяйвом. Ти хочеш бути місячним сяйвом? Ні? Тоді я буду місячним сяйвом. Я буду місячним сяйвом. І водночас свинкою. І водночас льонькою. Котрий розповідає нам про історію. Отже, дія перша. Пірам, якого зображає дід Кузьмич, знаходиться по один бік стіни, по другий бік стіни знаходиться Діана. О, Пірам тікає. Кузьмич, тут грає музику. Ну я не кажу, не знаю. Та й що? Та хто знайде? Бабуля. Ти твої, дідусю, не переживайте. Ти твої. Хіба Уляна? Ні, хто сюди? Хіба що Уляна зараз зайде? Ну ні, далеко йти. Вона все гриза. Вона не прийде. Ну дайте запоріжця. Ну ми після як вистави зіграємо на музику, дідусю. Зараз ви ж бачите, що нарізна людина не просто стане табурити свої часи. Придумаємо, щось придумаємо. Бачите, вон. Що це? Ой, а що це? Ой, що таке? Свинка. А в Ніпаль, хто грається з нами? Балуємся, дідусю. Приїхало і бачите, музиканти, які бандури. Ви давно бачили бандури? Бандури, а ви двері там? Та ладно, дідусю, що з цими дверима?